Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Володимир Савчук, та твій час дізнатися. Сьогодні я розповім вам про програмний продукт, який стане в нагоді як бюджетним установам, так і великим підприємствам із розгалуженою структурою підрозділів. Я маю на увазі звіт-корпорацію – програмний продукт, що здатний задовольнити вимоги підприємства не лише у звітності, а й у консолідації інформації, що надходить від підзвітних установ до головної організації, відомства чи міністерства. Для підприємств державної та комунальної форм власності є досить актуальна проблема збору, перевірки та консолідації звітів підлеглих організацій, а також ведення контролю за розподілом бюджетних коштів. Більшість державних та бюджетних підприємств виконують цю роботу за допомогою Word чи Excel, самостійно прописують формули для консолідації звітів, постійно редагують ці формули, так як звітні форми змінюються, а через стислі терміни не всі помилки вдається знайти, тому вони переносяться до зведеного звіту. Увесь цей процес можна спростити. Всі функції роботи зі звітами зібрані в звіт корпорації, за допомогою якої ви зможете створювати або імпортувати будь-які звіти, підписувати ЕЦП, використовувати захищені апаратні носії для накладання ЕЦП, подавати до контролюючого органу, отримувати відповіді, отримувати звіти від підзвітних установ, консолідувати їх у розрізі кодів програмної класифікації видатків, кодів економічної класифікації видатків, видів діяльності або ж за будь-яким іншим параметром для подальшого подання зведеного звіту в контролюючий орган. Будувати власні аналітичні звіти на підставі даних статистичної, фінансової та будь-якої іншої звітності для оцінки ефективності діяльності підзвітних установ. З легкістю формувати кошторис. Розподіляти бюджетне фінансування між підзвітними установами. А на підставі внесених даних програма побудує усі необхідні звіти самостійно. Всі ці можливості реалізовані у 4 модулях програми «Звіт-корпорація». Звітність, консолідація, аналітична звітність та ведення кошторисів доходів і видатків. Програму вже використовують Державна фіскальна служба, Міністерство оборони, культури, економіки, Міністерство соціальної політики, Міністерство енергетики, Митниця, Київська обласна адміністрація, Київська міська адміністрація, Укроборонпром, Укрбуд, Укргазвидобування, Держрибагентство та інші. Для отримання більш детальної інформації щодо автоматизації таких складних процесів, як збір та зведення даних, формування кошторису, розробки персональних форм звітності для вас і ваших підзвітних установ, звертайтесь до будь-якої крамниці «Твій час» або ж заходьте на офіційний сайт. Економте свій час за рахунок автоматизації процесів. Обирайте зручне для вас програмне забезпечення та працюйте із задоволенням. На все добре та до нових зустрічей!